Росіяни чекали так званий меседж про те, що Європа бажає і хоче їх прийняти, незважаючи на їх агресивні дії. І репорт була якось, знаєте, так, ну, прийняли репорт. Бо якщо б вони би хотіли дійсно, щоб санкції скасовані були, маючи більшість, просто прийняли би рішення про скасування санкцій. Але ні. Українська делегація змогла зробити те, що Російська Федерація не почула і не отримала запевнення, що мільярдні збиткові санкції для Російської Федерації будуть зняті, і хтось замість українців зможе гарантувати, що в Європі буде ставитися до росіян позитивно. Це перше. По-друге, ми продемонстрували, що українці повинні вирішувати самі власну долю і бути суб'єктами прийняття рішення, а не об'єктом, де інших місцях, незважаючи, де ці місця знаходяться, буде приймати рішення щодо інтересів нашої держави. Третє. Дійсно, росіяни роблять певну коаліцію підтримки в дуже потужних країнах. І ми повинні на це реагувати. Ми повинні вибудовувати відносини, ми повинні робити такі самі безпекові форуми, де пояснювати, що українці захищають не себе на кордоні Європи. Вони захищають Європу на кордоні України. І це саме небезпека європейська, яку ми стримуємо. І саме так вони повинні розуміти, що якщо не буде України, і не буде Європи. Можу ще вам сказати, що Європа змінюється. Більше не буде іншої, не буде вже такої Європи, як вона існувала. І в місце в цій Європі буде дуже непросте. Його треба буде завойовувати, відвойовувати і захищати. Саме тому ми повинні це робити, саме тому ми це робимо, і саме тому країна з потужними фінансами і лобістськими можливостями не може зняти самі санкції в нашій організації, в Парламентській асамблеї Ради Європи вже 5 років.